Прощальні акорди Кабміну. Сьогодні урядовці згадували досягнення останніх 3,5 років роботи. Не обійшлося і без ухвалення нових рішень. На які зміни чекати, знає Лариса Зубенко. Не втратити, а примножити. До цього закликає наступний уряд нинішній прем'єр Володимир Гройсман. Серед головних досягнень цього Кабміну він назвав початок процесу децентралізації, започаткування нової української школи та підтримку культури в Україні. Тож до обрання нового складу уряду кожне міністерство готує так звані «transition books» – звіти за 3,5 роки роботи та перелік рекомендацій спадкоємцям. Аби, для прикладу, продовжити процес децентралізації, Володимир Гройсман пропонує наступникам докласти руки до нового закону. З огляду на досвід і європейських країн, і взагалі з огляду на досвід успішних реалізацій різних проєктів, треба зазначити, що дуже важливо запровадити спадковість необхідних проєктів і рішень для того, щоб вони мали завершення. Ми закладаємо сьогодні абсолютно нову традицію підготовки всіх тих матеріалів для того, щоб новий уряд міг швидко війти в справи і для того, щоб при формуванні політики нового уряду теж була відповідна основа того, що було пророблено нашим урядом за попередні 3 трошки більше років. Говорили урядовці і про зарплати вчителів. Із 2020 року в Кабміні обіцяють поступово підвищувати виплати освітянам. Ми прийняли рішення уряду про те, що в наступному році заробітна плата вчителів, майстрів збільшиться від 20 до 70% відповідно до того рівня, який вони мають сьогодні. Окремий пріоритет буде наданий в тому числі молодим вчителям. От все це треба продовжити. І щоб ніхто не ображався, але український вчитель має отримати якісні можливості для саморозвитку, для навчання і відповідним чином достойну заробітну плату. І лише ринок електроенергії в Україні – єдиний наріжний камінь цього засідання. Якщо в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості запевняють, ціна на електроенергію за останні 2 місяці зросла лише на 10%, а заяви про те, що нові тарифи для промисловості вищі за європейські – фейк. Натомість представник президента у Кабміні Андрій Герус апелював іншими фактами. Мовляв, через несвоєчасне введення ринку електроенергії можуть збанкрутувати українські підприємства. Як рішення, урядовці вирішили направити доручення до Нацкомісії з питань регулювання тарифів, розібратися у ситуації. Доручення НКРЕКП урядове Міненерго і НКРЕКП врегулювати питання ціни для промисловості в зв'язку з впровадженням ринку електричної енергії. І до наступного уряду, і хай збирається це НКРЕКП, і хай розглядають питання, хай зменшують ці тарифи. Це їхнє повноваження. І хай не включають нам дурня. Це їхні повноваження, вони мають його виконати. А от кадрове питання у закритій частині засідання уряд так і не розглянув. Звільняти голову КМДА Віталія Кличка чинний склад Кабміну відмовився. В Офісі президента після цього заявили, що подальшою долею голови столичної адміністрації буде займатися вже новий склад Кабміну. Лариса Зубенко, Марта Хаєцька та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».